Вас вітає супермаркет «Насіння» і наш сюжет «Антіфейк. Стоп-підробка». Перед вами насіння крупноплідного індетермінатного томату «Атія» від компанії «Ріксван». Дана упаковка зроблена з плотного тріплексу і на ній вказані слідуючі дані. Логотип компанії, кількість насінин, це 100 насінин в даній упаковці, назва культури, назва гібриду, номер партії та штрих-код. На звороті ви знайдете голограму компанії, логотип компанії та дані щодо виробника. Зверніть увагу, компанія Ріксван може не вказувати термін придатності насіння. Спасибо за внимание. С вами был ваш супермаркет Семен. Подписывайтесь на наш канал и ставьте лайки.